У 42-річного жителя Олишина Хмельницької громади солдата 42-ї окремої механізованої бригади Сергія Бардара залишилися вдова та двоє доньок. Хресна мати молодшої доньки, сусідка Олена, розповідає, Сергій був усім для своєї сім'ї, для своїх дітей, і родині буде важко пережити цю втрату. Для чого? Просто для чого дітей лишати сирот? Я не кажу тільки за Сергія, це всі діти, які залишаються без батьків, це несправедливо, абсолютно. Вони повинні жити. Вони повинні виховувати своїх дітей, давати їм освіту, поженити. За її словами, Сергій прослужив у війську всього кілька місяців. Він служити пішов 4 місяці назад. На фронт пішов, відправили його. 4 дні він в тилу побув, відправили на першу позицію. Того понеділка мав вже рідним віддзвонитися. І не віддзвонився. Вчителька навчального закладу, дівчатця доньки загиблого Тетяна Каплун, каже, знала Сергія особисто, бо вона – класна керівниця старшої Діани. Діана не раз розповідала, що в неї найкращий батько був. Він для неї був другом, був порадником. Я завжди чула тільки папа, папа, папа. Папа туди, папа сюди, папа завіз, папа купив. Ну, тобто це для дитини був всесвіт. Звістка, звісно, дуже сколихнула. Завжди усміхнений був, завжди доброзичливий. Завжди, коли треба було, щоб щось зробив, він завжди перший був. І дуже шкода, що таких людей забирає клята війна. Війна забрала вже не одне життя в селах Старостату, каже староста Олишина Валентина Базилюк. Коли прийшов час іти боронити землю, Сергій зібрався і поїхав. У нас таких досить багато. Хлопців, які і добровольцями пішли ще з 14-го року і по цей час воюють, і призвані, які не відмовилися, які не відкупилися, не заховалися, не виїхали, які воюють. Із її слів, Сергій загинув біля Богданівки Бахмутського району Донецької області. Саме там він отримав поранення, несумісні з життям. В останню земну дорогу героя проводжали рідні, близькі та односельці. Оховали солдата на Алеї Слави Хмельницького. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.